Друзі, ставте вподобайка, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. З самого ранку пролунали вибухи на Рубльовці. Маєтки еліти РФ бомблять невідомі дрони. Десятки будинків у вогні. Охоронно-евакуйову еліту. Десятки кортежів. Зв'язок потушили. ЗМІ заборонено розповідати про цю атаку, пише телеграм-канал Топор Помсти. Путін боїться паніки, яка все більше і більше поширюється по Росії. А щойно стало відомо, що готується нова атака зі 100 дронів, які будуть також летіти над столицею РФ. Про це заявила колишня депутатка Держдуми РФ Марія Максакова. Рубльовку накрило, генеральські маєтки спалахнули. Війна докотилася до російських олігархів та прихвостнів Путіна. Максакова зазначила, що зараз нерухомість на Рубльовці активно розпродають, за її власники частіше перебувають за кордоном, ніж у РФ. На Рубльовці все, що можна, поставлено на продаж, чи на кожен другий будинок. Атаку дронами власники нерухомості спостерігали здалеку. З Дубая, з відеоспостереження, сиділи і дивилися, чи недалеко від їхнього безпосереднього володіння приземлився дрон, розповіла Максакова. Живуть в елітних селищах переважно невиїзні чиновники, у яких забрали закордонні паспорти. Є і ті, що залишилися так звані невиїзні, тому що серед них дуже великий відсоток чиновників силовиків, яких позбавили закордонних паспортів. Тому там є певна кількість тих, хто проживає, і вони, безумовно, підбадьорилися після атаки дронами. І, напевно, нервують, зазначила Максакова. Вона впевнена, що дрони виготовлені і запущені з самої Росії. У російських гаражних кооперативах виготовляють дрони і направляють їх на Рубльовку. Зараз 35 дронів були виготовлені і направлені на Рубльовське шосе під Оплески. Їм аплодувала вся інша Росія. У цьому немає жодних сумнівів. Готуються настільки, я знаю, наступний рій зі 100 дронів. Поділилася інформацією колишній депутат Держдуми РФ. Представник ГОР Міністерства оборони України Андрій Юсов розповів, що росіяни не тільки бідні, але й заможні, частіше будуть відчувати наслідки агресивної війни проти України. Нам відомо про все, що відбувається на території РФ. Відповідальність за це все лежить на Путіні та його злочинному режиму, а також на росіянах, які підтримують геноцидну війну проти України. Вони всі будуть відповідати за злочини, які скоїли в Україні, пояснив Юсов. Представник ГОР Міністерства оборони України наголосив, що поступово бойові дії будуть переноситися на територію агресора. Дуже чудово, що наслідком так званої СВО стала не денацифікація та демілітаризація України, а вибухи по всій території РФ. Українці лише об'єдналися, а вільний світ допомагає нам протистояти ворогу. Росіяни отримали те, на що заслуговують, зокрема, зупинка роботи аеропортів, вибухи і чимало інших цікавих випадків. Хочу наголосити, що це тільки початок. Ми ще побачимо багато інших наслідків їхньої агресивної війни проти України. Росіяни мають зрозуміти, що розпочавши війну проти мирного сусіда, вони отримають війну на своїй території, додав він. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!